А я от хочу вам розказати ще про одного чоловіка, якого можна назвати справжнім Рембо, бучанським Рембо. Йому 64 роки, звати його Валентин Дідковський, позивний Дід. Так от, цей герой, він допоміг зупинити колону ворожої техніки, яка наприкінці лютого увійшла в Бучу і рухалася вулицю Вокзальна в напрямку столиці. Що зробив цей Дід? Нагадаю, такий самий його позивний. Він влучив з ручного гранатомета в бензовоз, а потім скоригував нашу артилерію. Потрощену техніку Валентин знімав на відео. Ну і ви точно бачили ці кадри, а тепер можете побачити і самого автора. Пропоную зробити це прямо зараз. От що осталось мого дому. Я в долгу не остався і не останусь. Ось у мій дом якраз. І ось, бачите, один підбитий, і перед цим був підбитий. Ці кадри, зняті ще на початку повномасштабного вторгнення у лютому, стали вірусними. І з автором, 64-річним Валентином, ми разом переглядаємо відео, стоячи на тій самій сумнозвісній вулиці Вокзальній у Бучі. Тут БТР стояв заведений, двигун робив. От. І далі пішов в сторону Бучі знімати все, що натворилось. Тут неможливо було пройти. Зброю вони також покидали, от, потікали. От. Ну, лежали ще 200. Я не рахував, бо в мене був такий адреналін. Як прийшли, сука, так і на той світ ушли. От вам, шапки, ушанки, підари, косап'йо, єбуче, Маневруючи поміж догораючою ворожою технікою, Валентин на емоціях знімав, аби показати своєму сину Дмитру, що залишилося від окупантів. Щоб вам, сука, всім в аду горить, підараси, сука, я своєї житті не пожалею, на цих підарів. Гуркіт російської техніки чоловік почув зранку. Миттю спустив доньку з зятем у погріб, а сам прожогом вискочив на двір. До гарячого прийому окупантів він був готовий. Дід, так його прозвали побратими з тероборони, завчасно приберіг собі вдома РПГ і кілька гранат. Тоді листя не було, мені добре було видно, як техніка йшла. Орки по бокам йшли, техніка посередині. І я побачив, що бензовоз іде. От. І я з мухи, я в нього стрельнув, муху скинув з плеча, спригнув з прицепа, от. Кинув одну гранату туди, другу сюди і третю туди. Як так швидко зметикував, куди бити, пенсіонер не розуміє і досі. Але влучив чітко у російський бензовоз, який спалахнув. Колона зупинилася, а перелякані окупанти почали стріляти у всі боки. Отак під хатою, щоб мене не підбили, повзком сюди, потім вскочив тут на ноги і бігом побіг сюди між гаражом. Коли знайшов надійний сховок у сусідському сараї, одразу ж передзвонив до наших бійців, які стояли неподалік, і скоригував, куди гатити з артилерії. Кажу, Ден, в мене залишилася одна граната, я оставив її сам для себе. Він мені в відповідь, звісно, так виразився, дід, тікай звідти. Кажу, нема куди. Держав гранату, а в мене палець був в чеки, в кольці. В цей момент, якби вони зайшли, я б дьорнув би. Цю гниду треба було уничтожати. Наші ЗСУ колону росіян за лічені хвилини перетворили на купу металобрухту. Сам Валентин з 2014-го і аж до минулого року волонтерив на Сході. Але чоловіка розбив інсульт, тож про поїздки на фронт довелося забути. Та передова прийшла до нього в рідну Бучу. Тож, освятивши бойове хрещення спаленим бензовозом, знову пішов у волонтери. А після деокупації забирав з вулиць тіла убитих росіянами невинних українців. Ввозили місцевих 200-х, дуже багато було. В основному це був Ірпінь, Стоянка, Ворзель, дуже багато було замінованих 200-х. Навіть були заміновані муляжі під людей. Розповідати про пережите пекло діду важко, а про війну нагадує все навколо. Посічений набоями паркан, будинок без даху, жодної вцілілої шибки. Додому за звичкою приходить лише кицька. Маркіза, іди сюди.
Ай ти молодець, ай умнічка. Сам чоловік змушений жити у літній кухні, бо за які гроші латати зруйнований дім, поки що не знає. Вони коли по стропілам почали стріляти по хаті, шифер весь вже перебило. І він весь пішов, от, попав. Ні одної шифрини цілої не залишилося. Підтікає, відра підставляю, ну а що робити? Героєм дід себе не вважає, але й пояснити, звідки взяв скільки сили та сміливості, теж не може. Каже, ним керувала ненависть до загарбника. Хто з мечом к нам прийшов, тот від меча погибне. Олена Ровенчук, Максим Трясугін, телеканал «Київ».